На вулиці Івана Харитоненка 37-річний водій «Шевроле», втративши контроль над автомобілем, зіткнувся із маршрутним автомобілем «Рута». Надалі водій автомобіля «Рута» виїхав за межі проїжджої частини, де допустив наїзд на два дорожніх знаки. За метри від автобусної зупинки поблизу 19-ї школи перешкода зупинила транспортний засіб. Внаслідок ДТП ніхто не постраждав, а на керманича «Шевроле» склали адмінпротокол.